колись, кажу, я розкажу про свою зброю. Ось цей олівець, модифікацію, але це, мабуть, буде вже після перемоги. У нас зараз буде справжня зброярня. Хто з нами? Ігор Бондар, чемпіон України з прикладної стрільби. Пане Ігоре, добрий бачимо день. Вас. Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі. Ну, це вражає, що за вами. А що тут, до речі, це все таке? Ваше? Це вони стріляли стільки? Це не все, ну так, це моє, так. А за що? Що це? Де ви скільки взяли медалей і кубків? Це практична стрільба, практична прикладна стрільба. Я багато років віддав цьому спорту, являюсь тренером, інструктором, власником стрілецького клубу і, відповідно, приймаю участь постійно, приймав ось до війни участь постійно в спортивних заходах саме в цьому напрямку і в нас, в Україні, і за кордоном також. Це моє життя, одним словом. А зі скільки років стріляєте? З 22, так, плюс-мінус. Зараз мені 38. А, 16 років, ну. Ви з посмішкою дивитесь бойовики там, де, я не знаю, якісь такі дива там, в монету з кольта втрапляють там, коли її підкидають? Вони радше викликають сльози. Сльози. Такі речі. Так, так, приблизно так. Я їх стараюсь не дивитися для того, щоб не травмувати свою стрілецьку психіку і не розочаровуватися в житті. Ага. Так. Але не про дива, ми вас покликали сьогодні поговорити. Ми хочемо з вами поговорити, точніше розпитати у вас про гвинтівку R-15. Найпопулярніша штурмова гвинтівка США, як пишуть в інтернетах, я не знаю, в плані цивільного обігу зброї. І гвинтівка, яку, наскільки я зрозумів, можна вважати мамою, сестрою, старшою чи бабусею американської М-16. Розкажіть, будь ласка, про цю зброю і чому вона, як вона попливала на появу М-16? Ну, взагалі, для того, щоб почати розповідь про цю систему, я підготував сьогодні декілька зразків, я їх продемонструю обов'язково в ефірі. Хочу зазначити, що ця зброя є такою собі відповіддю американців на перехід під проміжний боєприпас, який менший за гвинтівочний боєприпас і більший за пістолетний, і є такою, якби не відповіддю, але щось близько того на систему автомата Калашнікова, тобто це персональна зброя, автоматична і напівавтоматична, американського піхотинця, яка прийшла їм на озброєння в кінці 50-х, начало 60-х. Зброя виявилася настільки вдалою, що справді послужила такою, можна сказати, пунктирною лінією для створення величезної кількості наслідування, величезної кількості систем, які наслідували її і в конструктиві, і в матеріалах, і в всьому кращому, і в такому іншому, і покращувалися з часом до того, що вона на сьогоднішній день стала самою доступною, самою популярною, самою бажаною одиницею зброї. Напевне, що в будь-якому куточку світу, в цивільному обігу зброї або в військовому обігу зброї. І ось в руках в мене декілька зразків сьогодні, я спеціально взяв для того, щоб показати їх більш детально. І розкажу вже, чому саме так відбулося і в чому її переваги над іншими системами, такими як система автомата Калашникова. Розумію, що у деяких глядачів, які все життя прослужили з автоматом Калашникова, зараз мої слова можуть викликати обурення, але передавати їх краще американцям, а не мені, я лише констатую факт. А скажіть, будь ласка, чому, перед тим, як ви зараз про неї розкажете, чому у підсумку вона не стала основною бойовою в США, якщо вона настільки хороша? Чому ж не стала? Насправді стала вона основною бойовою одиницею в США. Більше того, я вам скажу, що вона, в неї є свої особливості, є свої проблеми. В 2004 році, до речі, був конкурс в Сполучених Штатах, він називався SCAR, який був націлений на те, щоб знайти систему, яка б замінила AR-15 у військах масово. Але зваживши всі за і проти, в кінці кінців великі зірки на погонах в Пентагоні прийняли рішення залишити цю систему через те, що вливання в переозброєння були б значно більші, чим ефективність нової зброї по відношенню до AR-15. Тому і на сьогоднішній день AR-15 є основною бойовою одиницею, основною зброярською системою піхотинця Сполучених Штатів Америки, не дивлячись на те, що є величезна кількість різних інших систем. Ну добре, давайте
Покажіть нам чому. З чого вона складається і чому це настільки вдала конструкція? Давайте почнемо з того, що я хочу зазначити основні переваги цієї системи, а далі буде зрозуміло, з моїх слів, вже нашому глядачеві, чому так відбувається. По-перше, AR-15 – це радше конструктор, який дозволяє скласти будь-які модифікації цієї винтовки, цієї винтівки в залежності від задач. Тобто, якщо, наприклад, в Радянському Союзі був там АКСУ, АКС-74, АК-74, а також в більш важких калібрах АКМ-72-39 або АКМС, то в разі використання AR-15 власник або користувач AR-15 може вибрати довжину ствола, контур ствола, тип прицільних пристроїв, які можна використовувати як від приладів нічного бачення, так і тепловізійних систем або складних оптичних систем чи механічних систем і так далі. Тобто AR-15 дає безкінечну площину модифікування її під потреби стрільця. Якщо ми будемо говорити предметно, я, наприклад, хотіли вас попросити якраз показувати те, що ви розказуєте. Ну, я бачу, є така нагода. Тому що мені навіть мені дуже цікаво, я не експерт в озброєнні, хочеться бачити одразу на практиці те, про що ви говорите. Зрозуміло. Значить, тоді почнемо з такої класики світового ринку. Це американська компанія Daniel Defense. Для розуміння, для того, щоб наш глядач більш конкретніше зрозумів, такого поняття, як конкретний виробник AR-15, не існує, тому що настільки все тісно переплетено в виготовленні компонентів до цієї зброї, що виробники можуть знаходитися абсолютно на різних куточках світу, але їхні деталі і деталі до цієї зброї будуть абсолютно взаємозаміняємі за рахунок модульності і особливості конструкції. Ось, наприклад, з цієї гвинтівки я вам розкажу основні особливості. Це гвинтівка від фірми Daniel Defense. Вона має 18-дюймовий хромований ствол, має товстий контур, її нижня частина називається ловер, верхня частина називається апер. Ось апер і ловер виготовлені з алюмінію, 7075 алюмінію, який являється таким золотим стандартом в зброярському світі для виготовлення деталей з легких сплавів. Для того, щоб розбити легенди про її хрупкість, хочу сказати, що ті високорозвинені країни, всі високорозвинені країни в відношенні військово-промислового комплексу і так далі, використовують гвинтівки саме на цій базі, а не стальні автомати Калашникова, які більш технологічні відношенні там виготовлені, але менш ефективні відношенні там експлуатаційних свойств. Ця гвинтівка передбачає можливість заміни ствола. Можна поміняти ствол як від довжини, як я вже говорив і зазначав раніше, різної довжини. Ствол можна поставити вдвічі коротший, не перепристрілюючи цю гвинтівку. Можна залишити такий ствол, можна зробити ствол довший. Є різний контур ствола, який дозволяє... Пане Ігоре, я правильно розумію, що ви просто зараз можете ось цей ствол зняти, поміняти? Зняти, поставити його на ствол зовсім іншого виробника, і все це буде працювати так, ніби це вийшло з одного конвейера. Ви можете зробити це просто зараз? Щоб ми побачили. Ти не віриш? Так, да. Ти не віриш, що таке може бути? Просто... У мене просто на колінах лежить обидві гвинтівки, а тут заважає стіл. Я буду намагатись все ж таки вам продемонструвати основні особливості. Наприклад, AR-15 має тут з правої сторони два піна, які легко витягнути. Зараз, витягнувши ці піни, ми отримаємо доступ до гвинтівки нові, я підготував їх спеціально для ефіру, тестовані ще, так скажем, не розпрацьовані. Ось знімається основна верхня частина, яка включає в себе там ствол. Все зрозуміло. Є затвор і ручка зведення затвору. Так. Я не буду зараз доставати їх, вони легко достаються. І для демонстрації візьмемо зовсім іншого виробника, зовсім іншого куточку світу. Це гвинтівки фірми Daniel Defense. Ось вони нові, на жаль. Це цікавіше, ніж Лего, точно. Ну, дуже схоже, я теж про це подумав. Військове Лего. Ви дуже точно підмітили, тому що це по великому рахунку таке Лего для дорослих. Ось. Зараз я візьму. Ніхто ж це не сприйняє як рекламу. Да, це насправді тут рекламувати нема чого, тому що настільки це вже популярна штука, що... Ні, я маю на увазі конструктор.
Да. Я насправді тут дещо важко розкласти, тому що стіни великі, я хочу продемонструвати іншу марку. Принцип. Ні, ну в принципі суть зрозуміла. Ви вже показали це, як працює цей механізм, тому все ясно. Так, за допомогою нехитрої заміни можемо комплектувати іншого виробника іншим стволом і отримувати зовсім інші характеристики, відмінні від того, які були спочатку. А до речі, це ж не все, тому що ця гвинтівка, ця система, вона передбачає мультикалібрність. Тобто можна використовувати різні калібри в рамках однієї системи. Найпопулярніший калібр для цієї системи являється калібр 5,56 на 45. Він вже, його, будемо говорити, цивільний аналог, калібр 223. Для тих, хто не в темі, напевне, всі чули про автомат Калашникова АК-74. Так ось це, будемо говорити, американський аналог боєприпасу 5,45 на 39. 5,56 на 45 – це аналог 5,45 на 39. І в цю ж саму систему можна нехитрою заміною затвору, навіть не затвору, а лічильне затвору і ствола, сунути калібри 5,45 на 39, такий самий, який використовується в автоматах Калашникова, або, наприклад, 7,62 на 39. Угу. Також є там 457 СОКОМ, 300 Blackout, але це вже більш екзотичні калібри, які в наших широтах менш популярні. Пане Ігоре, дуже цікаво слухати. Я навіть не знаю, що цікавіше, дивитись на гвинтівку чи слухати, як ви розповідаєте. Тому у нас обмежений час, на жаль, але не можу не спитати, звідки у вас... Я так про дружину розповідаю, як ви розповідаєте про цю гвинтівку. Що вона така унікальна, тут все я знаю, буквально все. Ми з нею вже 10 років живемо і так далі. Звідки така любов до зброї у вас? Ну, насправді це, напевне, що професійна необхідність, тому що я працюю, будемо говорити, і в зброярській сфері багато років, і маючи відношення до стрілецького руху, спортивного руху, стрілецького комплексу і так далі, підготовки. Ну, як би на російській мові сказати, не гарно таке слово, російська мова, але вимушений. Ну, нічого, вимушений так. Пане Ігоре. Інструменти постійно, да-да. Пане Ігоре, є два моменти. Наш редактор каже нам, що ви космічний експерт. Це вам обіцяли передати, передаємо. Ми впевнені, що далеко не перший і не єдиний раз ми з вами спілкуємось. Я впевнений, що ми ще будемо просити вас розповісти про якісь інші автомати, кулемети. Тому будемо вдячні, якщо будете долучатися до наших ефірів у майбутньому. Ігор Бондар, чемпіон України з прикладної стрільби, людина, яка дуже любить зброю, яка дуже в ній розбирається, був з нами на прямому відеозв'язку, розповів про особливості гвинтівки АР-15. Я роблю висновок, що це просто сучасний конструктор, на який можна навіть. Ну, просто обмежений час, на жаль. Якби трошки більше його було, можна було там же ж 100% можна купу всього начіпляти, переформатувати, переякось налаштувати для зовсім різних завдань. Якщо вас цікавить якийсь конкретний вид зброї, пишіть там в коментарі, якось дайте нам знати, і ми обов'язково знайдемо просто фахівця. Просто коментарі пишіть. Так, і це корисно для того, аби це відео побачило більше людей. І наш проєкт розвивався швидше, так, ніж би від них робити це без ваших коментарів. Так.